Вітаю, це інтерв'ю на Першому Західному, і ми продовжуємо обговорювати результати першого туру президентських виборів. У мене сьогодні гість Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, кандидат політичних наук. Пане Євгене, вітаю вас. Вітаю вас. Ви вчора були у нас в студії в іншому форматі, ми обговорювали вибори, але сьогодні попробуємо якось так трошки глибше, напевно, закопатися в ті всі перипетії, які відбулися 31 березня. От перший тур президентських виборів відбувся, так? Якихось серйозних порушень, які б могли вплинути на результати, не зафіксовано. Маємо двох переможців, так? Чинний президент України Петро Порошенко, який набрав орієнтовно трохи більше 3 мільйонів голосів, і шоумен Володимир Зеленський, який набрав майже вдвічі більше, 5,7 мільйона голосів. На вашу думку, які шанси ці два кандидати мають 21 квітня? П'ятий залишиться п'ятим, чи звільнить місце для шостого? Це хороше питання. Я, як автор книжки «Шостий. Спогади про майбутнє», скажу, що немає чіткої визначеності на сьогоднішній момент, на момент нашої з вами розмови, складно сказати. Тому що, з одного боку, на нас очікує більш стрімка кампанія, кампанія, в якій кандидати будуть змушені діяти більш активно, і буде бінарний характер, тобто бінарний вибір між одним і другим. Не буде 39 кандидатів, і дійсно, Порошенко вирішив тактичне завдання. Він опинився в другому турі. В умовах, коли, ну, напевне, понад 20 кандидатів його критикували, були проти нього. Зеленський був, за великим рахунком, в теплій ванні в першому турі, бо він сприймався як лідер, хтось його недооцінював, хтось думав, та, за ним стоїть Коломойський, оце мені треба з ним зв'язуватись. Плюс чи в мінус. Якщо в плюс, то це треба там домовлятися. Якщо в мінус, то я створюю собі проблеми. Тому це буде інша кампанія, більш жорстка, більш насичена. Але я поки не бачу, як Зеленський буде виходити з образу віртуального кандидата. Я розумію, що це для його технологічної команди серйозний виклик і амбітний виклик провести людину в президенти, так і не показавши її людям. Ну, тобто, показуючи на концертах чи там в відеоблогах в режимі монологу. Ну, я, наприклад, не певен, що у мене є певний досвід там запису телевізійних програм монологу, але я не певен, що я зміг би 30 хвилин говорити от один. Хоча не скаржуся на поінформованість. Тобто, Зеленський звик до монологів. Посада президента передбачає діалоги. Я не кажу, що постійні, але все-таки тут є ще один момент. Я розумію, що Зеленський в першому турі зібрав різний електорат. Він як грибник. Він збирає і лисички, і польські, і білі, і може навіть пару мухоморів і поганок, щоб потім розібрати вже вдома. У нього от є зараз 30% різного електорату. І когось треба утримувати, когось треба додавати додатковий сигнал, але ж треба ще. Бо на сьогоднішній момент перед обома кандидатами стоїть загроза, що вони не отримають 50% 21 квітня. Це серйозна загроза, тому що це для президента, це не скасує перемогу жодного з кандидатів, але для кожного, для переможця другого туру менше 50% – це постійний привід для критики. Тобто в наших умовах, я думаю, навіть не очікуючи інавгурації почнеться. Подивіться, у нього менше 50%. А яким чином може так скластися, що буде менше 50%? Тобто виборці просто будуть приходити на дільниці і будуть псувати бюлетені? Фактично. Ну дивіться, Юлія Тимошенко закликала не підтримувати. Анатолій Гриценко закликав не підтримати. Якби я був проти обох, я б закликав
приходити і не підтримувати обох, показати свою політичну позицію в такий спосіб. От на прес-конференції після оголошення результатів екзит-полів Петро Порошенко виглядав дуже задоволеним і не приховував цієї радості. На вашу думку, чому кандидат, який 5 років тому безапеляційно переміг в першому турі, так тішиться другою позицією? Невже це правда, що в команди чинного президента основним завданням було, от те, що ви говорили, тактичне завдання пройти в другий тур і не дати туди пройти Юлії Тимошенко? А давайте пригадаємо кілька речей. Давайте, по-перше, пригадаємо, скільки людей півроку тому говорили, Порошенку не варто балотуватися, він не пройде в другий тур. Багато. Багато. Це перші вибори в новітній історії України, коли на дві вакансії претендували троє. Хтось мав вибути 100%. Для Порошенка вибути в першому турі означало, що про нього скажуть, а він такий, як Ющенко. Зразу скажу, 2010 рік, і він буде змушений, з одного боку, був би змушений гарантувати чистоту виборчого процесу, яка не зовсім від нього залежить, бо МВС залежить від Арсена Авакова, а його, скажімо, антипетризм зрозумілий і помітний, і він вже встиг такий реверанс зробити в інтерв'ю лівому берегу Зеленському. А з іншого боку, тобто весь негатив, він буде на Порошенка, якби він не вийшов до другого туру. Тепер він може боротися. Плюс це перші вибори з моменту усвідомлення людьми того, що у нас війна. Але от ви знаєте, достатньо дивний для мене момент. З одного боку, у нас вже понад 5 років триває війна, а з іншого боку, наші люди, наші громадяни, співгромадяни, вони голосували так, наче війни нема. Але за великим рахунком це заслуга Порошенка, що війна локалізована на Сході. Його там критикували по-різному, не тільки під час виборчої кампанії, за мінські домовленості. А хіба мінські домовленості не дозволили нам створити армію, відновити її, відродити? Вона ж тепер не нагадує оболонку армії, якою вона була в 2014 році. Це понад 200 тисяч людей, які готові воювати. І навіть в контексті того голосування, яке продемонстрували військовослужбовці. Ніхто ж не сказав, що я не буду там голосувати. Я думаю, що це плюс, що вони не стали тримати дулю в кишені, а висловили свою політичну позицію. Це не перекреслює їхню присягу Україні. Це свідчить, що вони військові зі своїми власними політичними поглядами. Я вам скажу більше, що якщо, а це дуже вірогідно, що наше протистояння з Росією триватиме, то на наступних президентських виборах ми не побачимо реального претендента, який не буде пов'язаний з АТО, операцією об'єднаних сил, допомогою армії, не матиме державних, який буде відсторонений від армії, як на сьогоднішній момент, насправді відсторонений Зеленський. Ви вже згадували сьогодні про свою книгу, про шостий, так? І в цій книзі, в передмові ви написали, що в Україні це було фактично екватор того періоду, поки Порошенко перебував на посту президента України. І ви написали, що в Україні складно знайти реального претендента на посаду гаранта Конституції, який не лише був би готовим кинути виклик чинному президентові, але й представляв би новий політичний клас. Результати першого туру показали, що все-таки Порошенко кинули виклик. А от щодо нового політичного класу, він почав з'являтися в Україні, чи це бутафорія? А в чому політичні дії пана Зеленського? Я хотів би зрозуміти. Людина, яка претендує на найвищу посаду в державі, напевно, мусить мати якісь бачення політичного розвитку держави. Оскільки я відрекомендований як політолог, кандидат політичних наук, я хочу розбиратися в політичних речах. Які політичні дії вчинив пан Зеленський з 31 грудня 2018 року? Політичних жодного. Я не пригадую. Тобто він лише за формальними ознаками належить до політичного класу. Тобто він буде формальним президентом? Давайте його спочатку оберуть все-таки. Ага. Тобто ми не знаємо, хто з них виграє. Річ у тому, що те, про що я говорив, складний, строкатий характер електорату. Тобто,
я бачу от цей тиждень після виборів, там команда Зеленського поставила вимоги Порошенко. А що таке команда Зеленського? Поясніть мені. Ну, це достатньо віртуально. Ну, команда Порошенка відповідає на ці вимоги віртуальної команди. Вона відповідає технологічно правильно. Відповідають люди, які не займають не особисто Порошенко. Відповідала Ірина Геращенко. Але це, знаєте, це все одно, це відповідь нагадує таку ситуацію, що з хмари пішов дощ, і відповідно в хмару вистрілили спеціальним синоптичним снарядом для того, щоб її відігнати. Все. Поки що оцей виклик команди Зеленського, я не можу пояснити, це як, знаєте, така ліпака, да, яка продавалася в одній з мережі супермаркетів. Вона начебто є різнокольорова, але кожен сам може скласти те, що є. Зеленський – це дзеркало. Команда «Дзе». І насправді в ньому ж кожен бачить те, що він хоче. От ви хочете в ньому бачити представника нового політичного класу? Будь ласка. Я кажу, що він успішний шоумен, я це абсолютно визнаю. Мені не подобається його гумор, але я усвідомлюю, люди ходять, але на Західну Україну він чомусь не доїжджає. Тут, ну, це, у Львові був. Він був перед виборами, я маю на увазі концерти 95-го кварталу, яку принесли. Я розумію там фактор Сергія Притули і варіати шоу, розумію, що є певні там і регіональні відмінності, але все-таки, ну, і вони відобразились, до речі, в голосуванні до певної міри. 100%. Якщо Зеленський розраховує, що він суто віртуально зможе витягнути безліч людей, ну, йому у наших громадян є багато чесноти, багато недоліків. Як на мене, то до чеснот належить той факт, що українцям не подобається, коли їх пошивають в дурні. Тобто, якщо протягом цього часу Зеленський буде їздити на концерти і не знаходити часу для того, щоб поспілкуватися, він одне інтерв'ю вже в пінг-понг програв, так, в ніч виборів, ну, щонайменше одне інтерв'ю буде. А що буде далі, ну, поки я не знаю. Дивлячись на результати, ми можемо зробити висновок, не знаю, що стратегія чи тактика, я не знаю, от обрана командою Порошенка, ну, не спрацювала. Ми це навіть бачимо по голосуванню, от ви згадували про військових, так? Чиї голоси розподілилися приблизно порівну. Невже наших громадян от не цікавлять такі речі, як мова, релігія, армія, і вони не готові за це голосувати? На вашу думку, що потрібно зробити за тих 3 тижні Петрові Порошенку, щоб хоча б спробувати наздогнати Володимира Зеленського? Я спробую пояснити результат Порошенка. Інститут масової інформації засвідчив, що 72% чорнухи під час першого туру йшло проти Порошенка. Від різних кандидатів? Від різних кандидатів. Ми довіряємо Інституту масової інформації? Ну, як громадській організації. Так. Тепер, якщо ми подивимось телевізійні новини основних телевізійних каналів, загальнонаціональних, то значною мірою ми побачимо превалювання бажання смакувати ДТП, пограбування, будь-яку чорнуху над позитивною новиною. Тобто в мене часом виникає враження, я не знайомий з редакційною політикою жодного телевізійного каналу, наголошую, але це моє враження як спостерігача, навіть не глядача, спостерігача за процесом, що є табу на позитивні новини. Я не вірю, що в 40-мільйонній країні немає 8-10 новин на день, які, ну, не може 40-мільйонна країна, вибачте, жити по вуха виключно в лайні. Бо якщо в 40-мільйонній країні люди купили смартфонів на мільярд доларів в 2018 році, то це вже ознак, не, вони ж не альтернативу виключно телевізору шукають, правда? А може й шукають альтернативу, може шукають. У нас, ну, те, що у нас в школах нема критичного мислення, це факт. Те, що у нас суспільство не хворіє медіаграмотністю, це факт. Можна дорікати Порошенку в тому, що він не вибудував систему стратегічних комунікацій. Що Міністерство інформаційної політики, воно неефективно спрацювало. Ну, воно не численне, у нього є свої завдання, і я уявляю собі, який би галас підняла журналістська спільнота, якби почала отримувати темники від Міністерства інформаційної політики, казала би, просьба ігнорувати, чи
тема важна і актуальна. Ну, я думаю, що багато журналістів про це пам'ятають. От ви згадали за гаджети. Ну, фактично, ця кампанія показала, що і традиційні методи агітації, і реклами, в тому числі зовнішньої реклами, вже не працюють. І нові методи агітації теж поки що ще не дуже працюють, бо політики витратили просто астрономічні суми на рекламу в соцмережах, а воно не всім додало. Як зараз мали би агітувати політики і підвищувати свої рейтинги? Ну, це має бути все суто стратифіковано, як на мене. Ясно, що молодь у нас більше користується гаджетами, мобільними телефонами, смартфонами. Тобто до них, я так розумію, команда Зеленського заходить через Інстаграм. Раз. Люди, скажімо, мого віку, плюс-мінус, вони і десь дивляться новини. І, тобто це теж елемент їх залучення до діалогу якомога більш інтенсивно. Літні люди через інтернет – це все одно, що рекламувати жувальну гумку в газеті «Порадниця». До речі, достатньо тиражні. Тобто, я би йшов через місцеву пресу, через місцеві телеканали, які часто популярніші за загальнонаціональні. І це нормальний процес. Пане Гелене, на вашу думку, от як можуть розподілитися голоси тих кандидатів, які не пройшли до другого туру, між Петром Порошенком і Володимиром Зеленським? Є якась, не знаю, методика, не методика? Я вчора говорив, що в вашому ефірі, що виборці не кріпосні. І нікому з них тавро не поставили, що він там за того чи іншого кандидата. Я думаю, що їхній вибір в даному випадку буде спиратися на голосування за чи проти того чи іншого кандидата. Вибір буде бінарний, тобто людям простіше буде не піти на вибори, і я не певен, чи буде явка така висока. З іншого боку, 21 квітня – це Великдень західного обряду. Тобто багато людей, скажімо, на Західну Україну повернуться заробітчан святкувати, і вони можуть піти голосувати. Це не означає, що всі вони проголосують за Порошенка. Але з високою долею вірогідності, з огляду на те, що за кордоном Порошенко в закордонному окрузі перебіг Зеленського, тобто це більш вигідно йому. Це перше. Друге, кандидатам невигідно закликати голосувати за Зеленського, тим, хто вибув в першому турі. Ну, ті, у кого 0% їхній голос – це глас вопіючого в пустелі, він нічого не дає ні Зеленському, ні цьому кандидату. А тим, хто набрав 1, і вище, Кошулинський і вище, між Кошулинським і Тимошенко, їхній заклик, ну хіба що за виключенням Смішка, бо Смішко став сюрпризом в цій кампанії, голосувати за Зеленського, він буде сприйнятий підсвідомо як негатив, тому що представник старої політичної еліти закликає голосувати за того, хто всім нам доводить спіною біля рота, що він не такий, що він новий абсолютно, і він наше все, і все зможе вирішити. От ви згадували за голосування за кордоном. В більшості закордонних округів переміг Петро Порошенко, але, для прикладу, перемога Бойка в Естонії, чи, наприклад, перемога Зеленського в Польщі, Чехії чи Словаччини. Чи це означає, що ми все-таки в нашій інформаційній політиці закордонні не допрацювали? Чи в чому феномен, що такі люди перемагають в достатньо розвинених уже європейських країнах? За кордоном 1+1 так інтенсивно не показують. І серіал «Слуга народу» з усіх електроприладів не транслюється. А поляки дивляться? А поляки, ви ж розумієте, що в Польщі багато заробітчан, які туди приїжджають сезонно. І тут дійсно характер, що і ті, хто осіли, все одно ж вони, їм найлегше, тих, хто проживає в Польщі, в Словаччині, в Словаччині там невелика кількість наших громадян, на відміну від Чехії, але, тобто тих, хто близько, вони зберігають таку не тільки на рівні телеперегляду, але й на рівні сарафанного радіо зв'язок. Але ця теза, ця перемога Порошенка, вона спростувала одну з тез його опонентів, що люди тікають з України і не хочуть голосувати за Порошенка. Вони виїжджають на заробітки.
чому 1,5 мільйона українців гарантовано є в Польщі? Тому що 2 мільйони поляків перед тим поїхали в Німеччину, Британію і Північну Європу. Тобто вони ж, наші співгромадяни, не приїжджають когось витісняючи. Вони приїжджають на вакантні місця в першу чергу, і це теж треба усвідомлювати. І що про ну те, що у нас не стоїть проблема міграції, не постає, і цих у нас люди до цього не готуються. До того, що до нас буде йти потік людей з Азії, з того самого Індостану, і це із Китаю, і це очевидний процес, його не уникнути просто, бо наші люди рухаються далі на захід, і на наші робочі місця теж будуть приходити люди з інших країн. Нам до цього теж треба вчитися. Але це абсолютно не тема президентської кампанії. Тема президентської кампанії, вона взагалі поки що не прозвучала в якихось викликах. Я чому за дебати? Я кажу, що давайте квитки продавати на дебати. Тому що я хочу почути з перших уст, це моє право як громадянина і виборця, від кандидата в президенти, за принципом «пацан сказав, пацан зробить». Зуб даю. Да, зуб даю. Щоб Зеленський публічно сказав, зуб даю, я приват, не поверну Коломойському. Зуб даю, я не буду підписувати мирну угоду з Росією на російських умовах. Якщо це буде, то це буде серйозний аргумент на його користь. Чому він боїться це зробити? Ми ще зараз повернемося до питання дебатів. Я хотів ще запитатися, ви вчора згадували і сьогодні про смішка. Це такий феномен для цих виборів. Фактично людина, яку 2 місяці тому ніхто не знав в Україні, вона... Чому ж ніхто не знав? Він фігурував в справі про отруєння Ющенка. Так, але про це, я думаю, вже встигли забути. Зараз він набрав більше 6%, так? І експерти, експерти порахували, що фактично його кампанія вийшла однією з таких найдешевших і найкращих, бо йому один голос обійшовся фактично в 4 гривні, якщо я не помиляюсь. В чому феномен смішка? Як на мене, феномен смішка в тому, що за нього голосували здебільшого старші люди. І це такий другий вибір виборців Гриценка, який ставить під сумнів гасло «чесних більше». Виходить, що чесних навпіл, практично. По результатах Гриценка і Смішка. Ти він фактично забрав всі голоси. Я думаю, що він забрав голоси насамперед Анатолія Гриценка. І це, знаєте, такий шарм людини спецслужб, яка ось відкриє валізку з компроматом і всіх як вгатить. Кандидат очікувань досвідчених людей. Тобто, які десь ностальгійна тема. Ну і плюс... Звичайно, Дмитро Гордон на нього активно зіграв, тобто там таким інтенсивним, я б сказав, промоушеном, тобто і це зумовило дешеву кампанію, яка йшла через Ютуб. Причому ж Смішко не показав команду, не провів якоїсь змістовної дискусії, він вибрав правильну медіа-стратегію. І на цьому переміг і тепер може вести переговори із Порошенком, і з Зеленським, кому він передасть свої голоси і... з високою долею вірогідності, він їх якраз може передати. Бо він поки що не закликав на моїй пам'яті, що він пропонує цього не робити. Тепер щодо дебатів. Фактично, одразу після оголошення результатів почався такий челендж, так? В соцмережах вимагаємо дебатів і так далі. У мене таке достатньо просте питання. А чому ніхто не вимагав дебатів перед першим туром? Суспільне організувало їх. Туди не прийшов ніхто, крім Юлії Тимошенко, яка там організувала свою піар-акцію. Ні Петро Порошенко, ні Володимир Зеленський не прийшов. Чому тоді не було такого резонансу і ніхто не возмущався якось сильно, що жоден з двох кандидатів не прийшли? Анатолій Гриценко приходив в своєму слоті. Він єдиний із топ-5, хто прийшов і відбув ті дебати. Чому не було вимоги? Не будемо приховувати, що очевидно, що ця вимога на сьогоднішній момент – це очевидно і одна з технологічних заготовок штабу Порошенка. Щоб понизити рейтинг Зеленського. Щоб мати можливість говорити Зеленському «боягуз» в непрямий спосіб. Знайдуться люди, які використають слова «боягуз» і більш сильні епітети, які не будуть мати офіційного відношення до штабу Порошенка. Але, розумієте, ми живемо в достатньо консервативному суспільстві. Публічна людина – боягуз. Потенційний президент – боягуз. Тобто, створити цей
як кайданками скувати ці два терміни, це серйозний момент. Це хоч чого таке зробити, грубо кажучи. Ви знаєте, от як на мене, цікавий момент в чому полягає? За великим рахунком, Зеленський же не повинен боятися дебатів. Він актор, він має бути добре підготовлений. Але таке враження, що він пішов на президентську кампанію, не маючи хоча б мінімуму необхідних знань з основ державної політики. Йому там не будуть влаштовувати іспит з української мови, але в предметній дискусії Порошенко просто на основі того, що він вже тривалий час, там 20 років в українській політиці, він може Зеленського, поставити на місце. У Зеленського, як мені видається, буде роздвоєння особистості. Тобто він з одного боку буде хотіти бути шоуменом, але це може не сприйняти аудиторія дебатів. Якщо ми хочемо жарти Зеленського, ми купимо квитки на 95-й квартал. А щоб показати, який він політик, у нього немає підкладки, підґрунтя. І йому доведеться складно, і тому я думаю, що це проблематично. От ще одна кампанія, яка масово розганялася після завершення виборів, це проголосував за Зеленського, видали з друзів, так? А у Львові взагалі ультраправі вже почали закликати, оголошувати війну тим 30%, які проголосували за Зеленського. От взагалі до чого може призвести оця мова ворожнечі? Це погано. Мені цей хейтерінг не подобається. Я вважаю, що він неправильний. І насправді технологічно правильно критикувати не прихильників кандидата, бо ця критика їх тільки мобілізує. Технологічно правильно шукати самого кандидата. Що він зробив не так? Тим більше, що Зеленський дає достатньо багато приводів для критики. І його команда теж. А просто перекладати відповідальність на людину і казати, ти там проголосував за Зеленського, відповідно, я тобі викину мішок негативних епітетів на голову. Це з одного боку свідчення суспільного напруження високого, з іншого боку свідчення невисокого рівня суспільної культури, з третього боку це свідчення того, що соціальні мережі для нас залишаються клапаном, куди весь цей негатив викидається. Хай краще ми це прочитаємо в соціальних мережах, ніж ми це будемо бачити на вулицях. Пане Євгене, в нас 3 хвилини і в мене 3 питання, чесно кажучи. На вашу думку, чи буде змінювати Зеленський свою тактику до другого туру? Чи він так і буде продовжувати гнути ту свою лінію? Станом на сьогодні я бачу, що він хоче залишатися віртуальним об'єктом, але я вважаю, що це його помилка. Він пообіцяв до кінця другого туру оприлюднити свою команду. Він реально має команду? Він може оприлюднити якісь прізвища? Чи це знову ж таки буде віртуальна команда, та як його віртуальна кампанія? Оприлюднення команди несе за собою для Зеленського серйозну загрозу. Бо щонайменше штаб Порошенка зразу просканує цих людей, буде шукати в них різноманітні зв'язки, а просто зліпити людей з воску і зробити їх големами неможливо. Тобто потрібні люди з якимось досвідом. Люди з якимось досвідом, вони мають якийсь бекграунд. Тому Зеленський буде свою команду і презентацію до останнього відтягувати. І про команду Порошенка. На вашу думку, чи має команда чинного президента України план Б? От 22 квітня результати екзитполів говорять, що Петро Порошенко програв вибори. На вашу думку, він має план Б? Якщо у такого досвідченого політика немає плану Б, то він дарма займається політикою. Я думаю, що у Порошенка має бути план Б, але, як він говорив, що його найперший план – це план П – перемагати. Я зрозумів. Тобто перетворення України на парламентську республіку відбудеться тоді, якщо Петро Порошенко програє вибори. Чи може відбутися? Це не так просто, як видається на перший погляд. Просто, ви знаєте, парламентарі, які можуть за це голосувати, вони, як на мене, не відчувають страху перед Зеленським в масі своїй. Тим більше у нього там є агенти впливу, і було б дивно, якби їх не було. Тобто я, наприклад, не впевнений, що Верховна Рада ухвалить закон про обов'язкові дебати, про обов'язкову участь кандидатів в дебатах, бо там може просто не бути 226 голосів. Тому всі насправді чекають екзит-полів о 20.00 21 числа.
Я вам дякую, пане Євгене, за розмову. Нашим глядачам нагадую, що нашим гостем сьогодні був виконавчий директор Інституту світової політики Євген Магда. До зустрічі.